Хлопця з тяжкими травмами знайшли у неділю ввечері на території військової частини 3011. Вчора ввечері було виявлено військовослужбовця, який знаходився в непритомному стані біля казарми. Було викликано карету швидкої допомоги та доставлено його до лікарні. Військовослужбовець потрапив до тисячки в стані коми. Сьогодні вранці 21-річного хлопця не стало. Закрита черепно-мозгова травма, перелом основания черепа, травма очень серьезная. Он лежал у нас в реанимации, уровень сознания кома 2 был, ну, на момент поступления. И, в принципе, в этом уровне сознания он и провел у нас все время. Нестабильная гемодинамика, искусственная вентиляция легких. И сегодня, после где-то там 9-10 утра, вот он умер. За фактом загибели солдата строкової служби відкрито кримінальне провадження. Досудове розслідування розпочато за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років. Попередньо відпрацьовуються 2 версії, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, та самогубство. Наразі жодної особи не затримано. Поряд з тим, у разі наявності підстав для затримання будуть вживатися відповідні заходи. Денис Пляц, Максим Пономарьов. Цей день.